Церква Господня, брати і сестри, хто є присутній в цьому домі, хто нас дивиться, я разом із вами всіма хочу сказати слава Господу за те, що Він нас сохранив і зберіг до цього часу. Ми маємо таке время, можливо, хтось і нарікає, можливо, хтось є робще, можливо, хтось і недовольний. Але ми лишимося Господу за це время благодарними, бо Господь до цього часу нам помагав, нас вів, нас благословляв. І надалі Він сказав, що я вас не оставлю, я вас не залишу, якщо ви останетеся вірними мені. Хай благословить нас Господь, всіх рясно і укріпить. Ми сьогодні будемо відкритим зухом своїм для того, що нам сьогодні Господь буде говорити. Будемо внимательні. Ви знаєте, в Іоанна написано, що 4 глава Іоанна, 23 стишок каже, «Но настанеть время, і настало уже, когда істинні поклонники будуть поклонятися Отцу в істині, в духе і істині». І далі каже, ібо такових поклонників Отець іще себе. В це останнє время людей Господь шукає. Якраз Він їх шукає, значить їх небагато є. Каже, тих, які будуть поклонятися Йому в дусі і істині. Ті, які не будуть тільки, можливо, так сказати, букву сохраняти. Але ті, які будуть жити так, як Слово Господнє учить. І каже, таких поклонників Господь шукає. Хай благословить нас Господь. Ми прочитаємо ще 28 глава Битіє, декілька стишків, коли Яків втікав від Ісава, і він прийшов в одне місце. Я читаю такі слова, це 28 глава Битіє. І пішов, 28 глава, Іаков вже вийшов із Вірсавії, 10 стишок, і пішов в Харан, і прийшов на одно місто, і остався там ночувати, тому що сонце зайшло, і взяв один із камней того міста, і положив себе із голов'я, і ліг на тому місці, і увидів во сні, от лісниця стоїть на землі, а верх її касається неба, і от ангели Божії восходять і не сходять по ній. І от Господь стоїть на ній і говорить, «Я Господь, Бог Авраама, отця твого, і Бог Ісаака, землю, на которой ти лежиш, я дам тебе і потомству твоєму. І буде потомство твоє, як пісок земної, і розпространишся к морю, і к востоку, і к северу, і к полудню, і благословляться в тебе і в семені твоєму всі племена земні». И вот я с тобою и сохраню тебя везде, куда ты не пойдешь, и возвращу тебя в сию землю, ибо я не оставлю тебя, доколе не исполню того, что я сказал тебе. Иаков пробудился от сна своего и сказал, истинно Господь присутствует на месте сём, а я и не знал. И убоялся и сказал, как страшно сие место, это не иное, что как дом Божий, «Это врата небесные». И встав Иаков рано утром и взял камень, который он положил себе из головы, и поставил его памятником, и возлил елей наверх его, и нарек имя месту тому Вифиль, что значит «Дом Божий». До цього місця слава Богу! Брати і сестри, ми бачимо, що незалежно даже від здання, ми сьогодні, можливо, багато хто тільки наблюдаємо за цим служінням, але Іаков, який втікав, який ліг там на полі, який був на полі, і він просто ліг, заснув, він, можливо, і не думав, але коли він побачив те, що стояла лісниця, яка касалася неба і землі, і він побачив тих ангелів, які сходили по тій лісниці і не сходили донизу. Брати і сестри, як хочеться, щоб ми сьогодні не оно в молитвах наших тільки розказували нашому Господу, що ми переживаємо.
Но щоб ми могли бути уважними для того, що Господь сьогодні хоче від нас, щоб ми могли получати від Бога те слово необхідне. І потім ми могли ставати на коліна і молитися, і Богу розказувати, що нас тривожить. Ви знаєте, зачасту зустрічається так, що ми тільки розказуємо Богу, що в нас на серці. Но коли лунає слово Господнє, коли лунають проповіді, пророчески Господь говорить до нас, ми буваємо тільки почуємо і забуваємо, не внікаємо. Но Господь не раз застерігав нас, що буде таке время, важке время. Але як ми на те реагували, як ми до того всього відносились. Але, брати і сестри, я хочу сказати, ті, які нас, знаєте, дивляться, хто присутній на цьому місці, я хочу сказати, що Господь є присутній там, де ми ощущаємо, що там, де є страх Господній. В тому домі, в якому перебуває страх Господній, той, хто ходить перед лицем Господнім в страсі Господньому, той, який свою сім'ю наставляє в Слові Господньому, той, який сам старається жити так, як Слово Господнє навчає, він його так веде. І знаєте, і навіть якщо ми там в домівках своїм, хто присутній тут, і ми можемо молитися, і Бог, він виходить на молитву нашу. Хай поможе нам Господь і благословить в цьому. Але, брати і сестри, я хочу сьогодні говорити трошки зовсім по-іначому, на іначу тему, що мені положилося на серце. Буквально тільки сьогодні я і розсуждав над ним. Можливо, в іншому служінні і не говорив би, але я сьогодні буду читати. Малахія записав, 3 глава. Пророк Малахія, читаємо такі слова, і я залишу 3 думки для нас всіх, щоб ми могли порозсуждати над Словом Господнім. Ви знаєте, це останнє время. Господь свою церкву він веде. Господь свою церкву він очищає. Він свою церкву хоче, щоб вона приготовилась для того, щоб вона була готова. І наскільки ми сьогодні можемо бути готовими, покаже світло слова Господнього. Я читаю Малахія, 3 глава, каже, «Вот я посилаю ангела моєго, і он приготовить путь предо мною, і внезапно прийдет в храм свой Господь, которого ви іщете, і ангел завета, которого ви желаєте. Вот он идет, говорит Господь Саваоф, и кто выдержит день пришествия его? И кто устоит, когда он явится? Ибо он, как огонь расплавляющий, и как щелок очищающий. И сядет переплавлять и очистить серебро, и очистить сынов Левия, и переплавить их, как золото и как серебро, чтобы приносили жертву Господу в правде, тогда благоприятна будет Господу жертва Иуды и Иерусалима, как в дни древние и как в лета прежние. И приду к вам для суда, и буду скорым обличителем чародеев и прелюбодеев, и тех, которые клянутся ложно и удерживают плату у наемника». Притесняють вдову і сироту, і отталкивають пришельця, і мене не бояться, говорить Господь Саваоф, ібо я Господь, я не ізміняюсь, посіму ви, сини Іакова, не уніштожились. Сьогодні отців ваших ви відступили від уставів моїх і не соблюдаєте їх. Обратітесь ко мне, і я обращусь к вам, говорить Господь Саваоф. Ви скажете, як нам обратиться. Брати і сестри, таке слово я прочитав. І я над цим словом сьогодні розсуждав. Я думав і готував просто для себе зовсім іначу тему, зовсім іначу думку. Але коли я сьогодні відкрив Біблію і читав, то мені чогось врізалось іменно в пам'ять так, оця 3 глава Малахії, де Господь говорив, що каже, я посилаю ангела мого, і він приготовить путь предо мною. Він приготовить церкву, він приготовить її, він очистить її. Каже, прийде, каже, ібо он, як огонь розплавляючий, і як щолок
очищающий. Я думаю, мало, може, з нас хто зустрічався з таким средством, але зараз ми говоримо, що це таке, як миюще средство. Цей щолок, який очищав. Ви знаєте, це його можна просто помити, і вже посудина чиста. Можна іншу посудину просто водою сполоснути. Є яка більша грязна, яка менш грязна. І я думаю, ми всі доволі знайомі з такою річчю, хто виїхав із України, хто був у, можливо так сказати, хто був у своїх стареньких бабок або в селі, хто проживав, ми знаємо, що стояли такі серванти, і там хранилась посуда. І та посуда використовувалась не повсякденно. Була посуда для повсякденного вжитку, і була посуда, яка стояла чиста. Приходили гості, доставалась вона, протиралася, можливо, тільки протерли її, хтось її брав, промиє проточною водою, і її ставили для того, щоб угостити гостей, щоб було з чого поїсти. Але на що я хочу звернути свою і вашу увагу? Ця ж посуда, вона була чистою. Вона стояла за склом. Як вона могла там загрязнитися? Або так сказати, як могла попасти туди пилюка? Були маленькі щелі, ми знаємо, там скло, воно не скрізь так щілко приглягало, але ми знаємо, коли ми доставали, то та посуда, вона не була такою грязною, але там була пиль. І брали ту пиль, сполосквали, такої великої трудності не треба було придати тій посудині, щоб вона була чиста. Її тільки треба було сполоснути і знову її употребляли. Але ми знаємо, що є така посуда, яка стоїть, і якою, можливо, вже не користуються довге время, і вона більш загрязнена. Її, можливо, тільки водою помить мало. Їй придати такого термічного обробка, як вода, так легенько мало. Треба оцей щолок, або треба оце миюче дати, і тоді воно одмиється. Тоді вона вимиється, але та посуда буде чиста. І тоді ту посуду беруть і використовують. І слово Господнє говорить, що каже, я посилаю ангела. Я посилаю в це останнє время, посилаю ангела, який прийде і очистить, який прийде з огнем, каже, ібо он, як огонь розплавляючий. Ви знаєте, я читав, що тут як серебро, як золото очищають в огні. І проходить багато, через яка посуда вона проходить через огонь. Ми знаємо, що і ті глечики, можливо, хоч вони і не золоті, але проходять огонь, вони проходять закалку. Брати і сестри, до чого я це все, можна так сказати, веду, або що я хочу всім сказати? Ви знаєте, прийшло таке время, неожидане время. Можна так сказати, із 2-3 тисяч людей зменшувалося количество, і зменшувалося. Ми віримо і знаємо, що прийде, може, время, коли ми знов в такому будемо количестві збиратись. Але Господь застерігає Духом Святим, що не буде кращого времені. Ми себе, можливо, тішимо тим временем і хочеться вірити в те. Але наскільки ми зараз бачимо, що приходять такі обставини, що ми все меншим і в меншим количестві нас старається, як Христос говорив до Петра, казав, ворог, каже, мене просив, щоб вас сіяти, щоб ви були по одному, легше поражати. Тоді легше молодь поразить, тоді легше, можливо, сім'ї якісь, десь неустройства якісь. А коли ми гуртуємося, коли ми молимося разом, коли ми воспламеняємося в молитві, тоді ми ощущаємо благодать Господню, тоді сльози, вольно-невольно вони викачуються на наші глаза, і ми тоді йдемо в смиренні перед лицем Господнім, і Дух Святий, він касається, і ми тоді проходимо це очищення, таке, знаєте, коли Дух Святий, він очищає. Але, брати і сестри, і ще один оцей такий приклад, який я говорив, каже, ібо он прийде, як огонь розплавляючий. Я зачитаю 3 приклади, можливо, навіть їх тільки нагадаю, і щоб ми могли порозсуждати. Це записано Царств, 4 глава. Я зачитаю 2 стіжки і ще потім одного цієї глави. «І сказала вона мужу своєму,
4 глава царств и 4 царств, 9 стишок. «И сказала она мужу своему, вот я знаю, что человек Божий, который проходит мимо нас, постоянно святой». Ця жінка бачила цього чоловіка, який проходив, і вона знала, що він святий. І вона говорить, «Зделаєм небольшую горницю над стіною, і поставим йому там постель, і стол, і сідалище, і світильник. І коли він буде приходити к нам, пусть заходить туди». Я пропускаю, і він зве Єлісей, він зве цю жінку і говорить до її так. И сказал ему, скажи ей, вот ты так заботишься о нас, что сделать бы тебе? Не нужно ли поговорить о тебе с царем или с военачальником? Она сказала, нет, среди своего народа я живу. И дальше я не буду читать, я хочу сказать только, наголосить таку главную, можно сказать, мысль, на что я хотел звернуть увагу. Ее все встраивало. Вона жила серед своїх людей. Вона робила добро. Її серце, воно було наповнене робити добро. Вона бачила таких людей, і вона старалася їм помогти. Вона людина, яка, можна сказати так, вона людина, яка вела своє життя благочестиво. Але случилось в її житті, що не було, Гієзій каже, в її нема сина. І коли помолився Єлісей, і в їх родився син, і цей син, каже, вже гуляв, коли вони жали жито, і сказав, голова болить, і він помирає. І ця жінка приходить до Єлісея, каже, і прийшла вона к чоловіку Божому на гору, ухватилась за ноги його, і подошов Гієзій, щоб отвести її, но чоловік Божий сказав, остав її, душа у неї огорчена, і Господь скрив от мене, і не об'явив мені. І сказала вона, просила ли я сина у господина моєго? Знак питання, не говорив ли я, не обманувай мене? Такий вопрос стояв. І ми знаємо, що цей син цієї жінки був оздоровлений, або сказати, воскресший. Можливо, Господь прийшов до її, ну так, він прийшов, вона робила добро, ця жінка, все в її в житті було добре. Але Господь чогось навідався до неї. Господь чогось в її дом зайшов. Я хочу сказати, що в це останнє время Господь буде посилати ангела свого, і він буде заходити в кожний дім для очищення наших домов. Чи ми хочемо цього, чи не хочемо, але з яким він судом прийде? Чи він прийде, як цей щолок очищаючий? Чи він прийде, як огонь, який розплавляє? Чи ми хочемо цього, чи не хочемо? Але він приходить. І він прийшов до цієї жінки, ця жінка вела своє життя, можна сказати так, благочестиво, все в її було добре. Він говорив, задавав їй питання, що зробити для тебе? А вона каже, мене все встраює, я живу серед своїх дітей, можна по-нашому сказати, я живу, я є віруюча, живу серед братів і сестер, мене в сім'ї все добре, я роблю добро, що мені все треба, я буду спасена». Але ну так сталося, ми не знаємо, але прийшло. Можливо, оце так водичкою треба було омить. Не все так гладко в житті нашій. Читаю я ще один приклад. Я тільки один стішок прочитаю. Це записано 18 глава 3 книги царств. 17 глава. Читаю тільки один стішок. «І сказала вона Ілії, что мне и тебе, человек Божий? Ты пришел ко мне напомнить грехи мои и умертвить сына моего». Знаете, цей приклад знову він чимось схожий перед тим, що я читав. Ми знаємо, що Ілія, коли він прийшов в Сарепту Сидонську до цієї вдови, ну, должно бути в її все добре. Там була біда, там голод був. Господь посилає, іди, він приходить. Ну і стається така біда в цій сім'ї. Син помирає, каже, він смертельно заболів і умер. І вона приходить до його і говорить, ти прийшов до мене напомнити мені гріхи мої.
Я хочу, брати і сестри, сказати, що це якісь давні, можливо, гріхи. Вже 10, 20, 50 років пройшло. Я не говорю з цим братом чи сестрою. Я, можливо, своїми рідніми не говорю. Ви знаєте, розстояння в тисячі, десятки тисяч кілометрів. Но сьогодні Господь хоче примирити. Він однімає життя і він говорить, він касається до її, і я думаю, що вона каялась. Вона каялась в своїх гріхах, які були в її раніше. Можливо, в її хоч було оце, але вона їх не бачила. Вона говорила, я готова вмерти з сином разом сьогодні. Але коли син вмер, в її серце прийшло. Каже, ти прийшов мені нагадати. Ти прийшов нагадати мої провини, які були не сьогодні, не вчора. Які мені, мене були гріхи, брати і сестри. Я хочу, щоб ми в це время, у це таке время, де ворог, він всячески старає, щоб нас розсіяти, щоб ми не молилися. Ви знаєте, сьогодні время провірки. Сьогодні время перевірити своє состояння і своє серце. Якщо в моєму серці є давній гріх, ми, можливо, проходять года, ми глушимо його, говоримо, мене все добре, я співаю, я проповідую, я приходжу, молюся, можливо, навіть якийсь займаю служення в церкві, займаю немалий пост, але Господь сьогодні напоминає, я прийду в твій дім, не забувай про це. В мій дім він зайде обов'язково і провірить, на якому ти состоянні. Можливо, тебе тільки треба буде промити, можливо, тобі тільки треба буде нагадати, а можливо, треба буде прийти до тебе з огнем і велику переміну зробити. А ти цього не ожидаєш. І цього не ожидав один чоловік, який мав царство, який стояв перед жертвенником, приносив жертву, і приходить до його чоловік Божий і говорить, каже, приходить, чоловік Божий із Іудеї, по слову Господньому, по Господньому в Ефіль, в то время, як Іоровоам стояв у жертвенника, чтобы совершать курение. Я не читаю цю історію. Всі, хто вдома, ми можемо перечитати її. Но я читаю другу главу, слідуючу, 14 глава. В то время заболел Авія, син Іоровоамов, і сказав Іоровоам жене своєй, встань, и переоденься, чтобы не узнали, что ты жена Иеровоама, и пойди в селом. Там есть пророк Ахия. Он предсказал мне, что я буду царем сего народа. И возьми с собою 10 хлебов и лепешек, и кувшин меда, и пойди к нему, он скажет тебе, что будет с отроком. Жена Иеровоама так и сделала, встала, пошла в селом, и пришла в дом Ахии. Ахия уже не мог видеть, ибо глаза его сделались неподвижными от старости. И сказал Господь Ахии, вот идет жена Иеровоама, спроси тебя о сыне своем, ибо он болен. Так и так говори ей, она придет переодетая до цього місця. И мы знаем, коли жінка Иеровоама вступила в дом цього Ахії, пророка Божого, який був незрячий, но який мав чоловік Божий, який мав єднання з Богом, який мав в своєму домі оцю лесницю, з якою касалася верх неба і касався низ землі. І він мав єднання з Богом повсякчас. І Бог з ним мав бесіду, Бог з ним говорив. І Бог йому відкривав, навіть коли його очі вже не могли бачити, фізичні очі. Він говорить, прийде до тебе жінка. І знов син буде, і знову історія, син больний. Іди узнай. Посилає Іеровоам, і вона приходить і взнає. Взнає дуже нехорошу новость. Я хочу сказати і вернутися на 13 главу на початок, щоб ми перечитали. Господь говорив до Іеровоама, він йому показував, він йому говорив, але такі слова каже, це в нас передпоследній стішок каже, і після цього собиття Іеровоам не сошов со своєї худої дороги. Ето вело дом Іеровоама ко гріху. Він бачив оце все, що робилося. Він стояв з тою дерев'яною рукою. Він стояв і помолився, пророк Божий, чоловік Божий. І його знову рука оздоровилась. І ми знаємо, що його серце, яке чим було наповнено. Сьогодні ми можемо посіщати, ми сьогодні можемо приходити в дом Господній, ми сьогодні можемо називатися дітьми Божими. Ми сьогодні можемо говорити, що я спасений. Але прийшла жінка і каже, коли ти вступиш в город свій, дитя твоє умре. Читаю я один стішок і будемо ми молитися.
Це записано Єремія, 6 глава, і два останніх стіжка, 29 і 30. Роздувальний мех обгорел, свинець істлел от огня. Плавильщик плавил напрасно, ібо злые не отделились. Отверженным серебром назовут их, ибо Господь отверг их. Брати і сестри, я хочу, щоб ми сьогодні, я в першу очередь, ми могли зрозуміти, що Господь прийде в кожний дом. Но наскільки моє серце сьогодні, воно готове, наскільки сьогодні я упорствую або соглашаюся із Словом Господнім? Чи я сьогодні хочу слухати такі слова, чи не хочу? Но сьогодні оце мені, знаєте, я не знаю, ну воно мені, щось стояли оці слова в пам'яті. Я не знаю, ну я знаю, що одне, що мені сьогодні і в моєму домі, і в вашому буде Господь. Він пошле ангела свого, який буде очищати свою церкву для того, щоб її зблизити. Каже, Господь шукав істинних поклонників, які будуть поклонятися Отцу в істині і в дусі і істині. І каже, він шукає таких. Ви знаєте, в це останнє время їх зовсім мало. Бо він їх шукає. Велика церква, а він шукає. Хай благословить нас Господь, щоб ми могли урозуміти слово Господнє, що роздувальний мех, ви представте, яка була температура, він обгорів, свинець і сплавився. Каже, плавильщик плавив напрасно. Господь посилав своє слово, говорилося до людей. Напрасно, були ж із твердим серцем, були із твердим лбом, не хотіли соглашатися. І каже, отверженим серебром назвуть їх, ібо Господь отверг їх. Хай нас всіх Господь благословить і сохранить, щоб ми могли урозуміти, що ми є діти Господні. Ібо всі, каже, ви водіми, ібо всі водіми Духом Божим, суть сини Божії, тому що ви не прийняли духа рабства, щоб жити в страхі, но прийняли духа усиновлення, котрим взиваєм Ава Отче. Сей самий дух свідетельствує духу нашому, що ми діти Божії, а якщо діти, то і наслідники, наслідники Божії, сонаслідники же Христу. Єсть і тільки з ним страдаєм, щоб з ним і прославиться. Хай благословить нас Господь, щоб ми могли урозуміти, в яке ми время живемо, і щоб ми могли дійсно лишитися вірні нашому Господу Ісусу Христу, як Сідрах, Місах і Авдінаго, щоб ми могли лишитися вірні Господу Ісусу Христу, як Іосиф. Ви знаєте, він був далеко від дому, але він пройшов дуже багато випробувань і лишився вірний. Хай благословить нас Господь і укріпить, щоб ми в своїх домах могли провірити своє состояння, сімей своїх состояння, ібо Господь, він гряде, і він свою церкву готує, і він свою церкву очищає, чи ми цього хочемо, чи ми цього не хочемо. Але таке время нас постигло, і таке время ми живемо. І в такому времені ми мусимо зараз стрепенутися і перепровірати своє состояння. Хай благословить нас Господь всіх рясно і укріпить, а йому хай буде слава. Амінь. Будемо молитися.